Підписувала бабуся заповіт та доручення чи ні, визначать фахівці. Клопотання про експертизу задовільнив головуючий суддя у справі Марії Турянчик. Експертизи нам потрібно відібрати експериментальні зразки підпису вашого в положенні стоя і в положенні сидя, тобто на 5 аркушах. Це займе немало часу. Для того, щоб експерт провів відповідно і встановив, що підписували довіреність і заповіт ви чи не ви, потрібно щось брати за основу. Щоправда, експертиза може тривати і до 2 років. Тож, поки Феміда не вирішить, на чиїй стороні правда, 80-річна бабуся залишилася ні з чим і доглядати її нікому. Виявляється, будинок номер 64 на вулиці Зеленій у селищі Чинадієво уже не її власність. Він здружився з моїм внуком. І каже, що йому внук мій продав хижу, мою хату. Він документи узяв, і вроді я написала таке заявлення, щоб він поміг мені продати дім. Ви розумієте? Я йому такого не робила. Жінка намагається довести у суді, що не підписувала ніяких документів. Проте інші сторони процесу стверджують про наявність заповіту та доручення, завірені в один і той же час. Є дивним те, що і заповіт, і довіреність на особу, яку ви тільки що брали від неї інтерв'ю, є написано в один день. Тобто воно є, як би сказати, навіщо, якщо людина дає погодження на довіру, дає довіреність на продаж, цей же момент бере від неї заповіт, тобто людина страхує себе як може. Інтереси внука Костянтина Бабинця, який наразі знаходиться у Москві у монастирі як послушник, у суді представляв адвокат, який відмовився коментувати на камеру. А от особа, якій нібито пані Марія доручила продати будинок, озвучила свою позицію. Далі пряма мова. Бабинець Костянтин приїхав сюди з Росії, доглядав за бабусею, робив вдома уборки. Робив потім, возив по лікарнях. Бабинець Костянтин боявся того, що він буде доглядати за бабусею, що він вкладе кошти в це. Потім, якщо станеться щось, якась біда станеться з людиною, то заповіт можна буде просто анулювати. В зв'язку з тим, щоб він просто якби не потеряв то, і то його бабуся, він вирішив зробити договір дарування. В зв'язку з тим, що він є не резидент, договір дарування, якщо робити, то там є дуже великий податок. Знайомі юристи нам порадили оформити це не договором дарування, а договором куплі-продажу. Як не крути, поки не доведено дійсність всіх документів, бабуся живе у сестри. Адже внук у Москві, а доглядати 80-річну жінку, хвору на цукровий діабет, треба комусь. Лікували ми її за свій рахунок, за свої кошти. Ліки купляли і тому подобне. Як ми її взяли вже з лікарні після лікування, я її взяла до себе додому, так як вона боялася йти у свій дім. Жінка підозрює, що сестра могла підписати документи несвідомо. Та поки експертиза з'ясує, хто буде доглядати стареньку, питання номер один. Підписувала, слухайте, не підписувала, хто хоче її майно, хай забирає її. Якщо не інша буде, я її сажу на поїзд і відправляю її до внука. Наразі родичі спільно з адвокатом подали заяву у поліцію про шахрайські дії громадян, які несуть загрозу відчуження майна від пані Марії. І вона може залишитися на вулиці. У результаті на її будинок накладений арешт. Далі справа за Фемідою.